Сьогодні проблеми із зубами можна вирішувати завдяки наявності сучасних матеріалів та технологій. Але набагато краще таких проблем уникати, бо ніякі протези чи навіть імпланти не замінять зуби, які подарувала нам природа. Профілактика – це не тільки лікування, це санітарно-освітня робота лікаря, який розповідає про гігієну порожнини рота, про засоби гігієни порожнини рота. Також профілактика передбачає і виявлення ранніх ознак каріозного процесу, ускладнень захворювань стоматологічних, прогресування стоматологічних захворювань. Про здоров'я зубів дитини її батьки повинні думати ще в період планування вагітності. Потенційній матері слід приймати необхідні вітаміни та мінерали. А потім, коли немовля з'явилося на світ, починати гігієну порожнини рота малюка необхідно при першому прорізанні молочного зубу, говорить фахівець. Привчати дитину к зубної пасті потрібно після 2 років. До 2 років – це зубна щіточка без пасти. З самого дитинства потрібно запам'ятати – зуби необхідно чистити 2 рази на день – зранку та ввечері. І робити це від 2 до 5 хвилин, в залежності від їх стану, говорить стоматолог. Зубна щітка – це індивідуальний засіб захисту порожнини рота. Вона повинна бути середньої жорсткості і підбирається за висотою та розміром зубів, індивідуально. Дуже потрібно лікарю-стоматологу звертати увагу на те, як пацієнт чистить зуби, контролювати гігієну порожнини рота, розповідати про засоби гігієни не тільки зубні щітки, але і ополіскувачі, інтрадентальні зубні щітки, флоси, стоматологічні ніті для прочистки міжзубних проміжутків. На здоров'я зубів впливає багато факторів. Перш за все, це харчування. Наші пращури не мали багатьох проблем з зубами, бо їли грубу натуральну їжу, вживали багато овочів. Раніше вживали в їжу більш грубу пищу, менш термічно оброблену пищу. Зараз термічно оброблена піща, яка не нагружає наші зуби, не має природного навантаження зубів. Вони не виконують ту функцію, яку потрібно виконувати. А ще пагубно впливає на стан зубів контраст температур. Від дуже холодних або дуже гарячих напоїв на зубах з'являються мікротріщини. Різниця температур визиває мікротріщини емалі. Неможливо вживати дуже холодні напої зі льдом влітку та розмовляти на морозі взимку. Це може викликати мікротрещини емалі, які будуть визивати чутливість зубів. Здоров'я зубів – це не тільки їх чищення. Це вживання овочів та фруктів – моркви, яблук, капусти та інших продуктів, багатих на кальцій, фтор, клітковину. А ще необхідно 2 рази на рік приходити до стоматолога, навіть якщо зуби не турбують. Бо фахівець може побачити проблеми на початковій стадії та усунути їх.